Вандализм в Ужгороде. Осквернены около 20 могил на кладбище Кальвария в центре города. Там в последние годы хоронят только воинов и руководителей высшего ранга. Разбитое надгробие обнаружил местный житель, который пришел проведать могилы родственников. Он и вызвал полицию. Мужчина подозревает, что разбить памятники могли подростки, которые развлекаются на кладбище. По его словам, они употребляют спиртное и наркотики. А вот в полиции с выводами не спешат. Говорят, еще устанавливают, были это люди, либо же надгробия разрушились сами от старости. Плита, бачите, навіть арматурою прикріплено, її навіть не піднято. Ми двоє намагалися поставити, не змогли. Хрест повалений, теж тут арматурою прикріплений. Розбита плита в двох місцях. Це тільки наша одна могила. Тобто повністю розбита. Збитки орієнтовно на 30 тисяч гривень у нас. Поліцейські встановлюють характер пошкоджень і їхні причини. І так можемо сказати, що буде відкрито за фактом кримінальне провадження з наруга над могилою. Санкція цієї статті передбачає максимальну міру покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років.